Доброго дня, мене звати Тарас, я архітектор з міста Ужгород. Це п'яте коротке відео, присвячене програмі Архікад, в якому ми поговоримо про інструмент «Стіна». І оскільки ця тема дуже широка, це буде декілька коротких відео про цей інструмент, його налаштування та особливості. «Стіна» – це один з головних інструментів, за допомогою якого ви можете зробити 3D-модель вашої будівлі. Він вмикається на панелі інструментів, якщо ви натиснете на піктограму «Стіни», або якщо ви натиснете на клавіатурі букву «С». Після цього на інформаційному табло будуть показані параметри стіни. В першу чергу нас цікавлять геометричні варіанти побудови, за допомогою яких ми на плані будемо креслити стіни. Із цих 4 варіантів перші 2 мають додаткові опції. Якщо ви натиснете на піктограму, а потім затиснете ліву кнопку миші, то побачите додаткові варіанти побудови стіни. Отже, обираю перший базовий варіант, який я використовую постійно. Лівою кнопкою миші клацаю по місцю на плані, де має починатися стіна. І щоб задати їй якусь довжину, на клавіатурі натискаю латинську кнопку X. І в мене висвічується невелике меню, де я можу задати координати стіни, де X – горизонтальні координати на плані, а Y – вертикальні. До прикладу, я хочу побудувати стіну довжиною в 10 метрів. Пишу 10 тисяч міліметрів. Оскільки на плані все в міліметрах, потім на клавіатурі натискаю Y і пишу 0. Як я говорив раніше, весь архікад працює в декартових координатах X, Y та Z. На плані, відповідно, ми працюємо тільки в X та Y координатах. І щоб стіна йшла паралельно осі X, я X сам задаю якесь значення, а Y виставляю нулем. Натискаю Enter. Стіна побудована. Якщо я хочу перевірити довжину, обираю інструмент «Лінійний розмір». Клацаю лівою кнопкою по краях стіни. Потім лівою кнопкою миші клацаю в довільному місці і отримую довжину стіни. Що ж буде, якщо я напишу розмір по X 10 тисяч, а по Y, наприклад, 5 тисяч? То ми бачимо, що стіна буде побудована під кутом до осі X. Якщо ж ви хочете побудувати на плані вертикальну стіну, то після того, як клацнете по потрібній точці і почнете побудову, то натискаючи на клавіатурі X пишете 0, а натискаючи Y пишете ту відстань, яка вам потрібна. Якщо необхідно накреслити стіну під певним кутом, то після того, як ви класнули лівою кнопкою миші і почали її будувати, натискаєте латинську букву R на клавіатурі. Це відстань, або в нашому випадку довжина стіни. І потім на клавіатурі натискаєте кнопку вниз, щоб перейти до параметра кут, і пишете необхідний вам кут нахилу стіни, наприклад, 45 градусів, і жмемо Enter. І взагалі, щоб рухатись між цими рядками в цьому міні-меню, ви можете використовувати стрілочки вверх та вниз на вашій клавіатурі, виставляючи необхідні значення X, Y або якогось кута чи відстані. Щоб побудувати стіну лівіше від точки початку побудови, використовуйте знак мінус при написанні довжин. Наприклад, X – мінус 10 тисяч, а Y – 0. Тобто все, як на уроках алгебри в школі. Якщо ви хочете провести рівну стіну довільної довжини, то на клавіатурі затисніть кнопку Shift. І стіна вирівняється паралельно осей X чи Y. Або під кутом 45 градусів. Дуже важливим параметром стіни являється лінія прив'язки. Це умовна вісь, відносно якої будується стіна. Вона необхідна програмі для коректної стиковки між стінами та побудові складних геометричних форм. Коли ви креслите вашу стіну, лінію прив'язки можна змінити на ходу, натискаючи букву S на клавіатурі.
Лінія прив'язки виділена більш товстою лінією, і якщо ми змінимо прив'язку стіни, то змінимо геометричну побудову стикування стін. Це добре видно на прикладі квадрату. Коли я змінюю лінію прив'язки, змінюються загальні розміри на плані. Також, якщо ми зайдемо в діалог параметрів, натискаючи на клавіатурі Ctrl плюс E, або натискаючи кнопку в куті екрану, то ми можемо задати необхідну відстань до лінії прив'язки всередині стіни, або навіть за її межами. Це виправдано, коли у вас, до прикладу, на плані є осі, і ви хочете, щоб вони співпадали з лініями прив'язки стін. Або, до прикладу, буває ситуація, коли ви хочете накреслити якісь конструкції типу парапетів. До прикладу, в нас є якась стіна. А на поверх вище в нас парапет. Я копіюю цю стіну. За допомогою клавіатури переміщаюсь на поверх вище, нажимаючи Ctrl та стрілочка вверх. Вставляю цю стіну. З допомогою Ctrl-V, нажимаю на кнопку «Фон», Alt-F2, щоб бачити, що в мене твориться поверхом нижче. І, якщо це буде в нас парапет, щоб змістити стіну парапету назовні, досить просто змінити лінію прив'язки стіни. І, умовно кажучи, ми отримали якусь стіну і зверху якийсь зміщений парапет. В наступних відео ми поговоримо про інші опції при побудові стін. Я сподіваюся, це відео вам було корисним. Жміть лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі!